для нас за невеличкі запізнення, ну, це було пов'язано з складною серйозною справою. Ми сьогодні розпочинаємо третій день наших київських музичних прем'єр. Значить, вони у нас ідуть з 26 травня по 31 травня. Але перед цими прем'єрами у нас були ще концерти і буде одна зустріч цього фестивалю. Я вам хочу сказати, після сьогоднішньої ночної драми, звісно, ми думали, що буде набагато більше людей. Але прийшли справжні фестивальовувачі, коронавірусу. Ми дякуємо всім, хто приєднався, допоміг нам з цим фестивалем. Це Міністерство культури та інформаційної політики України, Національна спілка композиторів України, Київська організація Національної спілки композиторів України і цей зал – це Національна музична академія України імені Чайковського. Ну і я хотіла б вам представити, це наш колега. Момент. Це наш колега. Rosa, Maria, you.
Thank you.
Тараса Шевченка. Соло Валерия Васильевна. Yeah.